μάλλον δεν θα το πω.
добре, зараз.
Сказал уже на засаде. Thank you.
actually in the list of UNESCO as historical landscape. Давай.
С этим проблемой. Знай, запобігай, тестуйся, лікуйся. І це справді дуже важливо, адже в Україні від 3 до 5% населення, це понад 2 мільйони людей, мають вірусні гепатити. 90% інфікованих навіть не здогадуються про свою хворобу, адже вірус гепатиту може жити в організмі людини багато років, руйнуючи її здоров'я. Проте, за умови вчасного виявлення та початку лікування вірусних гепатитів, це не дає дозволяє успішно вилікувати переважно більшість пацієнтів. На сьогодні статистика дорівнює 97% успішних результатів лікування. І пройти тест на вірусний гепатит можна буквально за деякі хвилини. Зробити це можна тут сьогодні в чотирьох мобільних амбулаторіях, або це можна зробити навіть у домашніх умовах.
все. Yeah.